Знаходяться населені пункти приблизно за 28 кілометрів від райцентру. Однак доїхати до Броньки та Сухої не так і легко. Одразу при в'їзді в Віршавський район з боку Свалявського починається цілковите бездоріжжя. Та й в самих населених пунктах дороги не кращі. Щоб відбудувати дороги, в сільській раді навіть нема можливості завести одну машину в раді. Як виявляється, в багатих на родючі землі та ліси гірських селах ледве знаходять гроші на заробітну плату. Ми зараз ледве з зарплатою ходимо найбагатшим, я рахую, у Іршавському районі сільська рада з найменшим бюджетом. Ледве натягне мінімальну зарплату, скоротили 3 одиниці, щоб отримати сільську раду як юридичну адресу. Все, що поповнює бюджет – акцизний податок, оренда майна, рентна плата за лісовий збір та єдиний податок. Заправок у нас нема, потім оренда майна, що у нас є по сільській раді, там теж не збільшить їх, тому що вони ледве виживають. Потім лісовий збір, у нас зараз є, наприклад, Дужанське, лісомисливське, що велике, то вони зараз на цей рік запланували 4 тисячі кубів випилювати, а податок, по-моєму, заплатять 1700 гривень, це теж не вихід ситуації. 9800 у нас гектарів, з них 6400 тільки Дужанської спомхози і цього 1200, тобто порахувати 7700 чи 7800 у нас тільки лісового покриття. Ще одна болюча тема для місцевих селян – земля в славнозвісній Бронецькій ріці. Райський куточок – саме так можна назвати місце, де знаходяться ці земельні ділянки. Поруч протікає гірська річка, навколо лісові масиви і свіже гірське повітря. Найцінніше, що в нас є тут на території сільської, то це Бронецька ріка. Гарне повітря, чиста вода, яка бере початок тут, і красива місцева земля. Тому й не дивно, що земля, яку багато років використовувала громада Броньки та Сухої, стала ласим шматком для інших людей, які тут, за словами сільського голови, хочуть побудувати дачі та незаконним методом привласнити собі ділянки. 16 гектарів просто розібрали від громади села, яка користувала. В принципі, люди не всі усвідомлені, що вони цих забирають. Щоб повернути право власності на земельні ділянки у Бронецькій ріці, сільська рада зверталася у різні інстанції. Виникла ініціатива громади села. В зв'язку з тим, що будується без відома сільських рад, тобто якщо земля розпорядником є Держгеокадаст, то якимись там будівництвом теж повинна давати архітектура, згоди, там якась адреса повинна бути, давати якась місцева рада. То селяни виникла така думка, що ставити якийсь шлагбаум і написати на ньому, що завозити будівельні ці матеріали на територію сільської ради, тобто Бронецьку ріку, просто заборонено. В перспективі очільник села бачить зведення на цих землях туристичного комплексу, який би сприяв розвитку туризму в краї та приносив прибуток у сільську скарбницю.